Моє серце стає, моя кроба знов. Як бач, моє труба, воскреснемо знов. Відкриття експозиції світлин з Азовсталі Дмитра Козацького з позивним «Орест» у Городку набуло особливої експресії. У місцевий музей приїхали представниці громадської організації «Жінки зі сталі». Вже є 7-й місяць з того моменту, як вони в полоні, і наша мета – докричатися, достучатися до всього світу, щоб він побачив, звернув увагу на катастрофічне положення наших військовополонених в російському полоні і зробив все можливе для того, щоб наших хлопців звільнили, або щоб Росія врешті-решт все ж таки утримувала Женевської конвенції щодо військовополонених. Жінки, які об'єдналися для порятунку своїх рідних, намагаються достукатися до всіх інституцій, в тому числі і міжнародних, аби усі конвенції були дотримані. Адже більшість сімей дотепер не знає не те, в яких умовах утримуються в полоні їхні рідні, а й де вони взагалі. На сьогодні ми не знаємо, що з ними, де вони. Їхній стан здоров'я – це взагалі для нас болюча дуже тема. Крайні обміни, які відбуваються, вони відбуваються на даний час дуже часто. Жодного бійця полку Азов в обмін не входить. Жодного. Так як саме ці жінки, які приїхали сьогодні сюди, більше рідні саме азовців, тому ми підійняли зараз таку хвилю акцій по містах України саме на підтримку азовців, тому що це зовсім нечесно по відношенню до них. Дуже багато звертаються, дають фотографії своїх рідних, щоб опізнати, чи ми знаємо, чи зустрічали. Ми хочемо всім допомогти, наразі донечка моя, але людина не може стільки тисяч людей знати фізично. Кого вона знає, кого познаходила зв'язки, вона зі всіма зв'язалася, вона повідомила, що вона знає, що вона бачила, кого йде. Експозиція ж Дмитра Козацького, зі світлин якого промовисто дивляться поранені українські воїни, покликана не дати забути людству про тих, хто дотепер залишається під ворожим гнітом. Ще вчора вони були в Іспанії, Франції, в Сполучених Штатах, сьогодні вони в Городку. Це надзвичайно приємно. Ми віримо, ми знаємо, що перемога буде за нами. А проєкт «Азовсталь – світопереможе» – це надзвичайний, грандіозний проєкт. Це документ для всього світу. Це правда про те, що відбувається, і те, що правда про російсько-українську війну. У день виходу з підземелля металургійного заводу автор світлин Дмитро Козацький закликав розповсюджувати його фото. Жінки ж зі сталі намагаються повсякчас нагадувати світові про наших захоплених бійців. Адже чим більш публічним стає український військовополонений, тим більше шансів на його звільнення і життя. І коли він показав світу ці світлини, весь світ побачив, які жахіття вони переживають там.